Революція в засобах комунікації – це величезне благо. Революція в системі обчислювальної техніки, в базах даних – це благо. Але чим ми платимо за це? Скоро наші діти не зможуть читати книги, бо у них тут це є. Скоро вони можуть перестати рахувати. Скоро ви з цим гаджетом, ви з цим світом сполучені, але ви для спеціальних служб і навіть для неурядових організацій – це відкрита книга. Ви відкрита книга, вони зможуть прочитати, як... де ви були, як були. Тобто це зворотня медаль, це плата, закон збереження енергії. Десь щось прибуде, десь щось убуде. Великий брат, як ви користуєтеся мобільним телефоном, якщо користуєтесь? Я користуюсь ним виключно тоді, коли мені це потрібно. Припустимо, якщо мені не потрібно його, то я навіть з собою не маю. Ви знаєте, якось, коли я тільки починав свою працю в Вашингтоні, один з керівників нашої розвідки, я перекладав розмову з керівником воєнної розвідки Сполучених Штатів, він на питання, чим ми можемо технічно вам допомогти, він сказав, нам потрібна гарна апаратура для контрпрослуховування. Я запам'ятав відповідь американського генерала, він сказав, ну, я не знаю, я знаю сам для себе, що саме ефективна апаратура від контрпрослуховування – це слідкувати за тим, що ти говориш. Тобто світ змінюється, і, безумовно, нові технології зараз дають такі можливості. Запишуть всіх? Агентство національної безпеки Сполучених Штатів ще наприкінці 90-х років була інформація певна, що вони мали технічні можливості вже записувати всі електромагнітні коливання навколо земної кулі. Тобто це зараз не питання з сучасною елементною базою. Взагалі всі комунікації, які є, просто складувати в певний мішок електронічний, обробити. Вся проблема в обробці. Обробляють до 2-3%. Ключові слова, ключові параметри. Але на сьогоднішній день вже база даних така величезна, що можна навіть в зворотньому порядку. Відбулась подія, вас треба прослідкувати навіть на декілька років назад. Все залежить тільки від ємкості пам'яті, де занотовані ваші дії, які і вони ніякої уваги до цього не в спецслужбах. Тобто ми повинні змиритися, що в 21 столітті слідкуйте, що ви говорите, слідкуйте, що ви робите, живіть по заповідях нашого Господа Бога, і тоді ви забезпечені захистом. Якщо ні, такий час. Пане Ігорі, ви розумієте, що багато з людей думає, що це з фантастики, або це з бойовиків, ні, або це не фантастика. Детективи, або там з такі серіали, що вас пишуть, те, що ви пишете. Як ви доктор навіть... наук з кібернетики, який ще в молоді роки займався питаннями кібернетики, інформації. На жаль, ми прийшли в світ, який абсолютно змінився. Тобто це не шпіонський серіал. Я для вас уточнюю. Тобто, насправді, навіть якщо у тебе смартфон, або якщо у тебе оцей кнопочний... Якщо у вас в руках смартфон, так, для професійних спеціальних служб, всі ваші дії, навіть психологічний ваш портрет, він не є вашою більше приватністю. Ви ж там складуєте і думки, і контакти, ви складуєте фотографії, ви складуєте, записуєте певні нотатки. Фактично він є індикатором вашого пересування і вашого знаходження 24 години на добу, в яких місцях ви були, з ким ви контактували. Тобто, теоретично, для професійних спеціальних служб ви відкрита книга. В тому числі може вмикатися камера тоді, коли ви цього ніколи не зрозумієте. Мікрофон і таке інше. Зрозумійте, техніка, електронна техніка, обчислювальна техніка, її створюють люди. Програму створюють люди. Ви не провірите, що в цій програмі закладено і яким чином тільки той, хто розробляв, він є володар цієї програми. Для мене було, коли я прочитав повідомлення, що наша служба урядового зв'язку з певною китайською фірмою підписала контракт, фірма, яка офіційно спецслужбами Сполучених Штатів і Британії розглядається як фірма, яка пов'язана з спеціальними службами розвідувального Китаю, і ми в системі царині нашу урядову зв'язку з приватною компанією державно-партнерські відносини, для мене, як для професіонала, це було жахливо.
Ну, це неприпустимо. Ми можемо розуміти, що ці масиви даних, насправді інформаційних, можуть бути легко доступні китайській розвідці. Взагалі, будь-яка країна світу, а ми починали це з 20 найбільш розвинутих. Коли тільки почалась війна, була одна конференція представників НАТО і наших всіх спеціальних спецслужб. Я пам'ятаю, там були, навіть пам'ятаю, поруч сиділи секретарі безпеки, з якими працював свій час, пан Марчук, пан Горбулін. І була доповідь представника на той час директора департаменту відповідно служби безпеки, який відповідав за кібернетичну безпеку. Я навіть пам'ятаю, задаю йому питання. А під час війни, от зараз ви ж, мабуть, знаєте, в Сполучених Штатах росіяни зробили знову дуже серйозну кібератаку. Вони проникли в сервери і Пентагону. Бази даних, да, Держдепартаменту, Міністерства оборони, Міністерства енергетики. Ну, американці вважають, що це самий сильний за роки існування Сполучених Штатів хакерська атака на бази даних і інфраструктуру інформаційну Сполучених Штатів. Там в парламенті навіть представники спеціальні слухання, спеціальні захотіли робити санкції. Два конгресмена висловили, що це атака на Сполучені Штати. Ми в 15-му році були перші під такою атакою. До речі, в 15-му році, коли у нас така атака була проти України, американці в себе прийняли закон новий, який дозволяє зараз Міністерство оборони і Федеральній агенції по кібербезпеці фактично без дозволу президента Сполучених Штатів відповідати на них, на ці атаки, і готувати свої атаки. Це вперше за історію Сполучених Штатів. А причиною було, вони проаналізували, що у нас відбулось. Ми практично не були про це інформовані. І тому на цій конференції я задав питання. Ви розумієте, що ми знаходимося в стадії війни. Зараз ви хоч не зруйнували стару систему, яка існувала за часи Радянського Союзу, аналогова система, провідна система, тому що при відключенні системи інформаційні через інтернет, через повітря все ще йде, повинна аналогова система дублювати системи тривоги, системи сполучення з життєдіяльністю провідних міністерств, оборонного відомства і таке інше. І я пам'ятаю, відповідь була: ой, добре, що ви мене запитали, ми з'ясуємо це питання. Тобто ви уявляєте, що, на жаль, от стратегічного бачення у нинішнього політичного керівництва не існує навіть такі питання ставити перед спеціальними службами і відповідними силовими структурами для того, щоб готуватися в світі, який не дбає кожний день, вибачте, і ще раз повторю, нема у нас ні на Сході, ні на Заході абсолютно безкорисних наших друзів, які будуть дбати про нашу безпеку і оборону. Якщо ми про неї не подбаємо, то всі розіграють це в своїх власних національних інтересах. А ви говорили...